вже Артур. І сьогодні я поділюся трошки своїм вже застарілим, можливо, досвідом використання Kafka .NET. Шарити я буду екран таким чином, мені не зовсім зручно це показувати слайди, бо воно незручний інтерфейс буде. Так, я вже десь приблизно півроку не працюю на проєкті, де я використовував Kafka. В процесі підготовки до цієї презентації щось собі нагадував, щось забув. Багато чого з того часу змінилось за останні декілька років взагалі. Буду намагатися максимально коротко все розказати. Якщо будуть питання, можете перебувати мене під час, можете питати з кінці, як вам зручніше. Можливо, навіть перебувати буде краще, буде більш контекст того питання актуальний, ніж в кінці. Тому давайте почнемо. Коротко про Kafka розкажу деякі основні фактори. Була розроблена на початку 10-х років LinkedIn, написана на Java і на Scala. Зараз в основному підтримується компанія Confluent. В них є продукт Confluent Cloud, і вони в основному підтримують розвиток Kafka зараз. І, в принципі, заробляють на цьому кошти, я думаю, за рахунок того її можуть підтримувати. Які основні фічі Kafka як меседж брокера чи як логу, який зберігає, це можливість розширюватись дуже легко і швидко, підтримує великі об'єми даних. Якщо з Kafka ноди вибуває Kafka кластеру вибуває якась одна нода або декілька, то нічого страшного не станеться, практично моментально вона продовжить роботу далі. Ну і перформанс. В своїх рекламних роликах Confluent зараз рекламує, що можна робити такі кластери, які будуть підтримувати там десятки гігабайт в секунду пропускної здатності. Це досить багато, як для меседжинг чи для зберігання даних в лозі. Загалом Kafka, принаймні, я використовував як event-sourcing на проєкті. Event-sourcing – це певний паттерн, я думаю, багато з тим знайомі, що коли певна якась ланцюжок подій записується у лог, причому важлива саме його послідовність. І Kafka це дозволяє підтримувати. Наприклад, компанія не може бути змінена перед тим, як вона була створена, та завжди має бути певна послідовність. Kafka це гарантує. Чим крутий event sourcing? Це коли в тебе вже багато сервісів, і щоб, наприклад, є якісь dependency, тобто коли створюється компанія, потрібно зробити якісь інші дії. І щоб не викликати, припустимо, 5 інших сервісів, не робити HTTP call чи RPC call, ми просто пишемо в Kafka, в topic, і інші сервіси, яким ця інформація потрібна, вони беруть її і вичитують і роблять необхідні дії. Тобто це спрощує залежності. При розробці нового сервісу досить казати, що ми робимо. Буде такий топік, якщо вам цікаві які зміни, читайте івенти звідти. Давайте розкажу трішки, що таке топік. Топік – це, ну, як це я писав від себе, місце, де зберігаються всі дані, повідомлення, як можна назвати це, як хочете, на диску, десь фізично. Topic immutable, тобто дані, якщо вже один раз в кавці були в комічені, їх не можна звідти видалити. Немає принаймні такого шляху, що ви самі можете це зробити вручну. Тобто це вже не завжди. Є topic compaction, але про те можна поговорити трошки в кінці. Topic складається з ключа значення хідерів. Хідери ви можете писати свої якісь значення системні для розуміння, що це за повідомлення і так далі. Таймстемп – це може бути ваш визначений таймстемп, може бути час створення меседжу на вашому клієнті, ну, продюсері, а може бути час коміту в Kafka. По дефолту, здається, час коміту в Kafka. І offset – це просто унікальний ідентифікатор, який послідовно інкрементується в partition. Так. Пізніше розкажу трошки, що таке partition. Ключ значення є бінарні. Kafka не дає ніякого абсолютного механізму серіалізації десеріалізації. Це є абсолютно ваша відповідальність. Тобто, як ви задизайните, так і воно буде працювати. Дефолтна бібліотека від Confluent для .NET підтримує, припустимо, серіалізацію основних типів. Там ми будемо використовувати в демо string, string int і так далі. Ось, ліміт по значенню всього меседжа, це всі дані разом взяті, 1 мегабайт. Він може бути збільшеним, але я не знаю, чи це потрібно. Все-таки Kafka це не є файл storage, а це для зберігання даних
якихось системних, якогось логу. Так, тому, напевно, можна збільшити, але я цього не робив. Ну, от можемо поглянути, як виглядає топік тут на картинці, якусь я знайшов в десінаті. Для чого потрібні партишени? Партишени – це логічний поділ топіка на декілька штук. В Кафці зроблено таким чином, що з одного партишена не може споживати дані більш ніж один консюмер. Тому це можна вважати ваш паралелізм дегрі. Тобто, наскільки ви хочете, щоб було розподілено споживання з цього топіку даних, стільки ви партишенів в цей топік додаєте. Тому, якщо ви робите якісь високонавантажені, то партишені може бути досить багато. Можливо, забігаю трохи наперед, але ну, давайте перейду на наступний слайд. Як, ну, може бути один партишен насправді, так? Може бути декілька, це вже як ви визначите. Далі, давайте розкажу, replication factor. Це скільки реплік буде даних продюснуто в вашій Kafka, в вашому Kafka кластері. Тобто на скількох нодах це буде розподілено. Звичайно, топік ще має name, і от таке з основного, що я можу сказати, це retention policy, це скільки часу дані в Kafka топіку буде зберігатися. По дефолту це здається 7 днів, я не перевіряв, це з пам'яті. В нас на тому проєкті, де я колись працював, використовувалося вічний сторіч, тобто дані зберігалися настільки довго, наскільки це можливо, та максимальний. Kafka це підтримує, і це, власне, відрізняє Kafka від інших схожих систем. Та? Тобто, що тут є така можливість, і вона вбудована була одразу. Якщо не помиляюсь. Як визначається, наприклад, коли меседж йде в топік, в який партишен він буде паблішнути? По дефолту береться хеш ключа, якась є хеш-функція, береться кількість загалом партишенів, які ви маєте, і по ключу розподіляється партишення. Звичайно, що це не ідеальний шлях, і ви не будете мати ідеального розподілу, тому що ну, немає якихось алгоритмів, які б ідеально розподіляли хеш алгоритмів. Тому по дефолту там є якийсь алгоритм, мурмур, здається, ми до нього дивилися, щоб зрозуміти, як розподіляється, ну, чому так розподіляються меседжі. Ви також можете визначати це самі, тобто ви можете вказувати, що ось цей меседж має піти в такий топік, а цей в такий. Взагалі, для чого потрібно направляти в кожен топік якийсь меседж? Якщо щось стосується однієї сутності, якщо ви пишете, ну так, візьмемо ту саму компанію, що компанія була створена, компанія була дейтнута і так далі, якщо будуть записані в різні партишени меседжі, може відбутися така ситуація, що івент з одного партишена, в якому менше івентів і консюмер менш навантажений, про апдейт буде спожитий раніше, ніж про create. Та? І це тоді буде ну, якась кака. Так не повинно бути. І тому бажано, ну, тобто це вже кожен, коли дизайнить систему, тримати меседжі одного, там, що стосується одної якоїсь entity в одному партишені. В нас на проєкті це було чи company ID, чи якийсь інший ідентифікатор. Вже ти точно пам'ятаєш, здається, company ID. Та. Можна питаннячка? Так, так. Олексій, я трошки пропустив, ти, то, мабуть, пояснив, чи я то не зрозумів, чи ти не пояснював. Ти сказав, є партішени, а є топіки. Топік і партіш, тобто партішен створюється на топік, чи один топік може бути розподілений між декількома партішенами? Я тут трошки не зрозумів. Я не пояснив, сорі. Я це спішу, хоч думаю, що чи сорі. Так, ось це, наприклад, є топік та, на тій картинці. Це один топік. І в одному топіку є декілька партішенів. Ти коли створюєш топік, ти визначаєш, скільки партишенів буде у топіку. Ось, тобто це партишен не виходить за межі топіка. Може, є недостатньо всяких графіків поновлював, але здається, що в мене цього немає. Тобто, якщо ми паблішимо якийсь івент в топік, ми не знаємо, який партишен він впаде чи як-то. Так, якщо ми явно не вказуємо, який партишен йде, це вирішує хеш алгоритм на Кафці. І вже після того, як відбувся пабліш, ми знаємо, в якому партишені знаходиться цей повідомлення. Тобто, це я демо то покажу, це просто виглядає зручний інтерфейс. Я відповів на питання, чи можеш щось? Так, тепер трошки зрозуміліше. Дякую. Дякую за питання. Вертаємося сюди.
ніби replication factor сказав, name топіка це зрозуміло, куди ми пишемо, і retention policy теж ніби пояснив. Retention policy може бути конфігурнута не лише на час, а може конфігурнута бути на простір, скільки топік може займати. Я з цим не бавився, це теоретичні знання, але ви можете там, що найбільше 1 терабайта і все, що більше, воно просто буде там видалятись. Причому неважливо, чи хоч раз був той меседж консюмнутий, чи ні, він буде видалятись. Якось так. Це я зробив скрін з свого Docker Compose файлу. Як використовуючи Envaro можна, ну, яка передається в Kafka, створити топік. Тут назва, пізніше йде кількість партишенів, я вибрав той, можна вибрати будь-який, і replication один, тому що в мене лише одна нода буде, в мене буде Kafka, один Kafka брокер. Так, рухаємось далі, розкажу загалом, як виглядає архітектура Kafka, як, ну, на пальцях, так як я розумію це сам. В Kafka мусить бути хоча б один брокер для успішного функціонування, без нього нічого не вийде. І обов'язково має бути Zookeeper. Zookeeper – це сервіс, який вже зараз не обов'язковий, насправді, ніби вже вони від того відійшли, але мій досвід накладається на використання Kafka з Zookeeper, і більшість, ну, дуже багато років від її створення вона використовувалась лише з Zookeeper. Zookeeper – це сервіс, який координує декілька кластер, декілька нод в кластері, ну, брокерів в Kafka кластері, між собою. Де що буде зберігатися, які партишени, з якого топіка будуть зберігатись тут, чи вона буде основна, чи ні, про це розкажу трошки далі в наступному слайді. Також координую консюмерів. Якщо з, далі розкажу, що таке консюмер груп, з однієї консюмер груп коннектяться до якогось топіка консюмери, саме Zookeeper в зв'язці з Kafka розподіляє, який партишен буде консюмити цей консюмер, саме цей. Який партишен буде інший, або партишени декілька, такий варіант теж можливо. Можливий. Якось так. Давайте рухатись далі, я розкажу про що таке, як працюють replication в Kafka. Це може трошки і не цікаво бути, але, напевно, варто це розказати. На проді ніколи не буває одного брокера, завжди використовується декілька. Якщо ви це координуєте або не ви, вам все рівно бажано це розуміти. Є декілька Kafka брокерів, і тут у нас є, це на прикладі одного топіка з 5 партишенами розглянути варіант, що, наприклад, брокер 0, червоним позначені основні, лідер партишени, а синім – follower. Тобто як виглядає ця реплікація? Коли створюється, ви створюєте топік і вказуєте replication factor 3, то у вас має бути хоча б 3 Kafka брокери в ноді. Може бути більше, але хоча б 3. В такому випадку цей partition з одного топіка буде знаходитися одночасно на 3 брокерах. Один, на якомусь брокері partition має бути лідером. Що означає lead partition? Що в першу чергу завжди йде запис в lead partition. А вже тоді, коли був коміт успішний в lead partition на певному брокері, відбувається реплікація на інші брокери. І лише після того, як успішно було комітнуто в усі брокери, буде повернуто на продюсер івент про те, що коміт відбувся. Це дає, ну, як це, 100% надійність, що нічого не впаде. Якщо на продюсері падає, що коміт не відбувся, наприклад, може бути ретрай, Kafka моментально розкеділиться без одного брокера в роботу, може працювати з двома. Ну, зазвичай не буде нормальний режим операції, але воно буде працювати. Тобто уявімо ситуацію, що вибуває нода 1, це друга нода, ось ця, 1, буду говорити, щоб не плутати. Тут були два лідери. Олексій, вибач, ще одне питання. А Kafka брокер і нода – це практично одне і те ж саме виходить? Що, ну... я його заговорюсь. Так, це Kafka брокер, Kafka нода, так, я так говорю. Ну, брокер, буду говорити лише брокер став. Ну, то одно і те ж виходить, так? Так, це одне і те ж. Ага. Дякую. Так, ось якщо вибуває, наприклад, брокер 1 з кластером, в нас тут було два лідер партишена. Це партишен 1 і партишен 4. Zookeeper і Kafka, не знаю, хто це вирішує, не вникав в деталі, координують між собою, куди, де буде партишен 1 лідером, наприклад, вона перейде в Kafka Broker 0, а де буде партишен 4 лідером, вона, напевно, перейде в Kafka Broker 2, ойдімо так. Ця нода вибуває, у нас далі залишається лід партишени на якомусь брокері,
І Kafka далі успішно функціонує і для консюму, і для паблішу. Звичайно, що може бути якісь мінімальні затримки при ребалансі. В Kafka, коли відбувається ребаланс, йдуть затримки. Це нормально, як того уникнути, не знаю. І найгірше, ну, що це є мінус так, Kafka. Якось ніби так. Можливо, ще є питання про реплікації, бо я ніби пояснив, а може нічого не зрозуміло. Ну, виходить, що у нас кожна нода, або то, що ми називаємо брокером, якщо у нас ми сетапимо кількість там партишенів від 0 до 4, тобто 5. Є три брокера, один брокер впав, нас залишається тільки два. Як буде працювати? Якщо впав один брокер? Привіт, Сергій. Так, якщо впав один брокер, дивись, те, що я говорив, падає один брокер. Zookeeper про це знає, що цей брокер більше недоступний, ну, Kafka, будемо говорити Kafka. Цей брокер просто з кластеру вилучається, тобто він як стає більше недоступний. Партишени, які були заасайнені як лідери в тому брокері, який випав, мусять перенестись як лідерами в якийсь інший брокер, брокери, які, або брокер, який доступний. Тобто уявімо, що партишен один піде стане лідером тут, він стане червоним. А Partition 4 стане тут лідером. Після цього ребалансу відбувається ребаланс консюмерів, тому що консюмери приєднані до конкретного брокера для споживання конкретного Partition з топіком. Після того, як відбувається цей ребаланс, то, в принципі, все вертається в той стан, в якому воно було до того, просто без одного брокера. Воно працює далі так само. І реплікації тепер вже буде не 3, а 2? 2, так. Але ну, якби воно все рівно, це не є штатна ситуація, та це не нормально, що одна нода випала, але воно буде працювати далі. Як відбувається процес додавання нових нод, я не знаю, це більше девопсна штука, але якось так воно виглядає. Це можна ноди можна додавати теж на продії, в принципі, тобто це не є проблема, або відновлювати старі. На жаль, тут не орієнтуюсь, буду чесним. Чи відповів Сергій на питання? Так, дякую. Так, супер. Сорі, Олег, в тебе ще було запитання, я прослухав. Так, то я почав задавати питання, я перепрошую, я не почув, що Сергій вже почав задавати щось. Так, що я хотів запитати? Я вже забув. Okay. Добре, поїхали далі, якщо задаю, запитаю. Так, тоді далі, рухаємось далі. Це картинка, я навіть не знаю, що про неї розказувати, бо, в принципі, ніби це вже все розказав. Чомусь її вирішив додати, вже, на жаль, не пам'ятаю. Тоді давайте рухаємось далі. Consumer Group. Це досить важливо, як сутність в Kafka. Що вона визначає? Це група консюмерів одного типу, якщо у нас є 10 інстансів. До прикладу, це не обов'язково може бути так, але, як приклад, мені так простіше. 10 інстансів одного і того ж там мікросервіса, та всі зараз девелопять мікросервіси, і вони хочуть споживати з одного топіка дані, і якщо у вас є 10 сервісів, які ви хочете, щоб вони часно працювали, вам треба мати 10 партишенів. До одного партишена в топіку не може бути під'єднано більше, ніж один консюмер. Як бачите на картинці, навпаки, може бути, що один консюмер може споживати з декількох партишенів. Це досить зручно, якщо ви знаєте, що весь на проді там буде, не знаю, 50 сервісів, які працюватимуть, вам треба 50 партишенів мати, не менше. Відповідно, уявімо ситуацію, що на stage і на dev, чи ну, lower environment, ви реплікуєте Kafka, яка є на проді, так чи інакше, якимсь шляхом. Партишена кількість буде така сама, але на lower environment вам не обов'язково тримати 50 контейнерів. Так, ви можете тримати 10, можете тримати 1, і воно все буде працювати. Ну, звичайно, в міру ефективно, але ви самі визначаєте. Це для економії ресурсів. Consumer група – це якось, як вже пояснив, таке якесь логічне групування цих якогось однотипних консюмерів. Consumer група також використовується для зберігання, скільки повідомлень, ну, меседжів було прочитано в кожному партишені. Це воно зберігається в Kafka, це internal функціонал, що коли йде споживання якогось івента, то офсет останній по кожному партишену, по кожному топіку, десь комітиться.
І тут на картинці теж показано, що є один топік, а дві консюмер групи. Тобто вони абсолютно незалежно і паралельно споживають дані з того топіка. Тобто це коли декілька різних сервісів отримують дані з одного джерела, і кожен робить те, що йому з тим потрібно. Ось. Один сервіс може споживати дані з багатьох топіків, і це цілком окей ситуація. Якось так. Можливо, тут є питання, бо це досить незрозуміло, я пояснив, як на мене, і щось мені важко це словами пояснити. Чи, в принципі, зрозуміло. Для тих, хто не працював з Kafka, я працював з звичайними івент-басами, наприклад, з топіком EQ, якось трошки важко лягає цей концепт Kafka, то працює, якщо є декілька консюмерів, є якийсь івент. Один консюмер то прочитав, інший прочитав. А коли приймається рішення про видалення того івента, якщо ми там поставили, що він буде безкінечно там існувати, якщо нам не треба повторного читати, як от ця штука резолюється тут? Так, супер, не пояснив. Меседж не видаляється з Kafka ніколи. Його неможливо видалити. Єдиний спосіб видалити – це retention policy, які видаляють через певний час або через об'єм на диску, який займає ті меседжі. Тобто він там знаходиться завжди. В тому, власне, основна перевага Kafka, що він не видаляється. Не перевага, не долік, кожен вважає для себе. І це дуже зручно використовувати як для основного сховища даних. Та? От у нас клієнт, там архітект був, який постійно говорив, це source of truth, в якому зберігаються абсолютно всі дані. А база в нас тримає лише поточний стан. Це може бути база, це може бути in-memory storage. Нехай буде база, це простіше розуміти. Що якщо відбувається якась подія, ми наплаємо ці зміни в базу, і у нас снапшот останнього часу, принаймні на тому, який зараз сервіс перебуває, знаходиться в базі. Але якщо щось йде не так, або цей, у нас завжди є ось цей Kafka log, цих набір тих меседжів в топіку, це якщо сприймати це як, місце для зберігання основних даних. І ми можемо завжди реплайнити, ми можемо завжди поставити в сервісі offset 0, ресетнути це на 0 і прийти заново абсолютно ті всі повідомлення. Тобто це трохи інша парадигма, це не просто меседжинг, як, наприклад, SQS, зараз я використовую на проєкті, трошки відрізняється. Там меседж був спожитий, все, меседжа немає будь-ким, а тут він залишається завжди. І це дає змогу не лише один раз спожити цей меседж, не лише одному сервісу, а різним сервісам. Тобто це як якийсь такий бродкастер виходить. А як ми знаємо, що той меседж був законсюмений всіми консюмерами, чи ні? От він попав, там кудись зберігається, зберігається інформація про те, хто його законсюмив і як, successful чи failed? Так, зберігається. Є таке поняття, як... є таке поняття, як... offset storage, тобто де по кожній консюмер групі, по кожному партишену записано, на якому офсеті зараз знаходиться цей консюмер в тому топіку, в тому партишені, по партишенах це знаходиться. І чи можна зрозуміти, наприклад, може відбутися ситуація, що якесь повідомлення не може опрацювати консюмер, бо воно хибне. От до того прийшло до такої проблеми. І в таких випадках просто консюмер буде вічно стояти на цьому, якщо ви не додали якийсь там опрацювання таких фейл-сценаріїв, що якщо щось таке відбувається, що ми все-таки той меседж тоді скіпаємо, якщо ми не можемо процеснути, щоб не блокувати процесення всіх наступних. Бо це просто повністю блокує партишн працювання даних. Та це зберігається в Kafka. Є, можливо, навіть я зараз покажу, Kafka Tool. Тобто ми, як девелопери, вирішують, як то законфігурити, або стопаємося на тому івенті, або скіпаємо і йдемо далі, то конфігурується як то, не? Так, взагалі не бажано пропускати івенти, це погано, тому що він теж має якийсь вплив. І наступні івенти можуть бути з урахуванням того, що цей івент був процеснути, і буде якийсь, і наступні прийдеться скіпати. Це досить погано. Власне, з тим ми стикнулися з такою проблемою при реалізації, писали свій велосипед, якісь там аля в редісі ми сетали, що такий меседж з таким офсетом можна скіпнути, тобто і наші сервіси дивились. Це можна реалізувати якось по-інакшому. Це проблема. Взагалі в ідеалі, з івент-сорсингу, не повинно бути в таких меседжів. Тобто має бути якийсь гейтвей, який перед тим, як пушити, продюсити меседж в Kafka,
в топік перевіряє валідність на схему, на якісь інші валідації, тобто валідність даних. Ну або сам сервіс, який це робить, продюсер, має перевіряти, чи ті дані валідні, чи можемо їх пушити. От. Але якщо таке відбувається, то так, це трохи проблемно і немає якогось такого, якби правильно це кожен вирішує для себе сам, як розвивати такі проблеми. Сорі, я, може, забув вже питання. Яке питання було, чи я відповів на нього? Да-да, питання було, що... Два питання було, ти на обидва відповів. Все гуд. Давайте перейдемо. Я покажу дуже маленьке демо. Це з консюмером і з паблішером. Я, напевно, зазумлю, щоб було краще видно. Це дуже дві прості програмки. Для бібліотеки, якою використовується Confluent.net, де, як я казав, вони основні підтримувачі, і вони пишуть бібліотеку для того, щоб працювати з .net і з Кафкою. Напевно, найзручніше з Кафкою працювати на Java або на Scala, бо там нативно все виходить і там моментальний супорт, але в .net з тим теж можна працювати. Так, покажу. Є простенький Kafka конфіг. А, давайте навіть не так. Щоб підняти Kafka, я використовував, як тут зазумати. Ох, зазумав. Використовував Docker Compose. Docker. Та я написав Docker Compose файлик з Kafka і з Zookeeper. Це суттєво спрощує, бо локально на Windows це підняти дуже важко і неприкольно. А є готові хороші імеджі з Kafka. На Docker Hub, це найпопулярніше, я взяв цього автора Wurstmeister. Тут дуже проста конфігурація, ми даємо порт Zookeeper і ми даємо порт Kafka. Хто працював з Docker, думаю, все зрозуміло, хто ні, то теж має бути зрозуміло. Kafka Advertised Hostname – це на якому хості Kafka крутиться, щоб вона знала. З тим бували в мене проблеми, до речі. Kafka Create Topics – це автоматично Kafka створить на старті, якщо такого топіка не буде, .NET Community Topic з трьома партишенами і Replication Factor 1. Ми не можемо давати Replication Factor більше, бо в нас в ноді буде, в кластері буде лише один Kafka Broker. Volume – для того, щоб дані зберігалися, і вказую, що Kafka залежить на Zookeeper. Тобто, якщо будемо піднімати лише Kafka, щоб Zookeeper піднімався також. В принципі, все. Далі давайте покажу. Конфігурація в .NET виглядає максимально простою. Я зробив статичний клас для простоти. .NET Community Topic, так і нас топік називається. Bootstrap сервери – це список Kafka брокерів. У нас є він один, тому ми передаємо лише один. Він через кома, здається, має бути separated. І consumer group – це в consumer група, в якій консюмери будуть споживати меседжі з того топіка. Ми можемо потім змінити consumer group. Ну, до прикладу, будемо зупинятися поки на одній. Далі можемо робити якісь зміни, щоб подивитися, як вона працює. Як виглядає Kafka Publisher? Це простенький сервіс. Я додав інтову зміну key для того, щоб кій був кожен раз інший. Можна було додати grid, аби самому вказувати кій. Нехай буде поки так. Обов'язково є producer config. В ньому ми вказуємо лише bootstrap сервери. Звичайно, якщо це prod або якісь environment, то треба або SSL-сертифікати, або логін і пароль передавати. Тут аутентифікації ніякої немає. Далі ми створюємо producer, де вказуємо інтовий ключ стрингове значення. З коробки Confluent Kafka підтримує лише якісь основні типи. Треба писати свої серіалайзери для інших. Так? Це не складно. В Kafka пишуться бінарні дані, це важливо, тобто бінарна серіалізація. Взагалі можна писати і не тільки бінарні, а вроді би і стрінгові, я ні разу того не робив, але зробити можна, тобто JSON або XML якісь записувати. Що ще від себе додам, можливо, трошки наперед. Зараз ми будемо писати меседжі одного типу. Я наводив приклади в презентації, що ми можемо різні івенти писати один той самий топік. Чому таке деколи потрібно? Я поясню, щоб не було. Ну, якщо будемо писати різні типи івентів, різні топіки, то не буде гарантії послідовності. Як пишемо один топік, гарантія ще в один партишен, гарантія послідовності виконання буде. Але як з цим працювати? З коробки Confluent Kafka це не підтримує. Є класна бібліотечка Kafka Flow, здається, для .NET, яка працює поверх Confluent і дозволяє серіалізувати різні, ну, якби робити продюсери і консюмери, які можуть споживати різні типи. В нас на проєкті це було щось самописне, здається, я вже не пам'ятаю. Можливо,
От, тобто, здається, Kafka слово не використовувалося. Це дає можливість писати і читати різні типи в одному топіку. Можна написати самому, я кажу, це не складно, але... А, для, що використовувати для запису даних? Тобто, які схеми можуть бути? Може бути JSON, може бути XML, якщо це стрінгові. А якщо брати бінарні, то круто лягає сюди протобаф. Власне, це і використовується на проєкті, на якому я попередньому працював. Це є якісь Avro, але я з ним взагалі не розбирався, не знаю, що це і як. А як виглядає продюсер? Це вічний UIL-цикл, який читає щось з консольки і надсилається в Kafka. І потім виводимо, в який partition попав цей меседж, який офсет цього меседжа. В принципі, і все. Тут ключ інкрементується постійно. Нічого складного. Продюсер максимально простий. Як виглядає консюмер? Так само просто, є вічний цикл. Ну, тут ми конфігуруємо, в якій групі буде споживання, так само bootstrap сервери, якщо інші всякі параметри можна сюди додавати. Далі ми створюємо так само консюмер, він є типізований під int-string ключ значення. Далі ми підписуємо на конкретний топік наш консюмер. Тут ми можемо підписувати на декілька топіків. Тобто один консюмер може слухати з декількох топіків одночасно. Ми розглядаємо кейс на один топік. І далі є вічний цикл так само в консольній аплікації, який от тут в цьому методі consumer consume він просто зависає. Kafka використовує, здається, long pooling, надсилає TCP request і чекає, поки не впаде тайм-аут. Падає тайм-аут, не було меседжа, надсилає ще один request. Ну, якось так воно, напевно, працює, а в деталях я вже не знаю. Тут ми просто зависаємо, чекаємо, поки буде якийсь меседж для споживання. Приходить меседж, ми його виводимо на екран, і всякі дані про той меседж, ну, всі, все, що, ну, не все, що й можна, але частину виводимо. Далі я написав, щоб виводити consumer assignment. Це буде зручно, тому що подивитись до яких партишенів, яких топіків, яких партишенів в тих топіках, ну, у нас буде один топік. Цей консюмер зараз затачений, звідки він бере дані. Це буде класно, напевно, показати, якщо ми стартуємо декілька консюмерів, як цей ребаланс повільно, але він відбувається. Ну, це функція допоміжна, тобто нічого такого. Тому давайте почнемо. Я зараз перестворю контейнери, щоб вони були пусті. Видалю волюми. Я використовую VSL для того, щоб працювати з Docker. Але це не обов'язково, я думаю, це просто звичка, бо я так привик. Це більше моє побажання. Там тільки у нас є Kafka і Zookeeper. Окей, Kafka і Zookeeper піднялися, вони зараз ще ініціалізуються секунд, напевно, 10-15. Не варто зараз запускати, бо впаде наш консюмер. Вже можна. Я поставив два проекти, щоб стартували паралельно в двох режимі. Це не обов'язково, але нехай буде зараз поки два. Є один паблішер, один консюмер. Я не знаю, чи видно текст нормально, чи не дуже, але я не знаю, як зазумити консоль. Тому. Та видно, видно. Ну. Так, зліва в нас паблішер, справа консюмер. Поки один. Паблішерів може бути багато теж, але будемо розглядати поки варіант з одним. Надсилаємо якийсь меседж, і він прийшов. Тут зразу є дані в паблішері, який партишен був запаблішений меседж і з яким офсетом. Офсет, ну, це перший меседж. Далі ми отримуємо це саме, ключ 0. Ну, тут ключа не виводимо, але він зрозуміло, що 0. І отримали з .NET Community Topic. Це є партишен перший і офсет 0. Таймстемп був коміт, час коміту Kafka в UTC, напевно. І тут далі виводиться топік асайменти. Що ми підписані на .NET Community Topic і партишени 0.1.2. Тобто на всі три партишени, які є, підписаний цей консюмер. Так був здійснений розподіл. І все, що ми будемо писати тут, воно буде завжди появлятися тут. Бачите, партишени міняються. 1, 2, 0, 2, 0. Це визначає хеш-алгоритм по інту, який ми передаємо, по тому ключу. Тобто це автоматичний розподіл відбувається. Якщо ми будемо завжди давати одне те число, гарантовано хеш буде той самий і буде попадати один той самий партишен. Ну, власне, тут видно, що
Це були перші меседжі в 1, 2 і 0 партишені, потім це вже був другий меседж в 2 і 0. Те саме ми консюмуємо тут і бачимо тут. Що буде, якщо ми запустимо ще один консюмер? Цей консюмер, запустився. Думав, що завжди щось не так іде. Цей консюмер йде до Kafka, Kafka до Zookeeper і каже, у нас з'явився ще один консюмер в цій консюмер групі, в тій же, бо у нас це дані захардкоджені. Треба, щоб він слухав якийсь один або два партішени, не знаю, як це буде розподіл відбуватися. Цей час трошки займає розподіл, якщо ми будемо паблішити сюди, другий тут. От бачите, і тут ми вже бачимо інформацію, що .NET Community Topic 2. Тут ми слухаємо наше тепер партишен номер 2. Цей забрав на себе 0 і 1. Якщо щось піде в 0, воно буде виходити сюди і показувати, що тут ми слухаємо в партишені 0 і 1. Якщо ми стартанемо ще один консюмер, то він забере на себе знов щось, невідомо що. Зараз дізнаємось. Він забрав на себе 2. Так? Цікаво виходить. Цей залишив на собі 0. А тут був переасайнений, виходить один по цьому верхньому правому куточку. Але він не працює чимось. Не працює, бо я зафрізив цей. Так, все працює. Тобто тут приходить один partition номер 1, тут message з partition номер 2, тут partition номер 0. Воно може відбувати цей ребаланс, як бачите, відбувається на люту. А що буде, якщо якась нода випадає, наприклад, з оця візьмемо? З партишеном, які споживали партишеном. Насправді одразу нічого не відбудеться. Тому, от бачите, ми паблішимо партишен 0 і ні один, ні другий консюмер не консюмить. В такому випадку, якщо він впав критично і не сповістив про те, що він впав, що він від'єднується, певний час має відбутися, поки Kafka зрозуміє, що цей консюмер відвалився, відбувається ребаланс. І в такому випадку якийсь з тих двох консюмерів має забрати на себе той партишен. Поки ніби ніхто не забрав. Тут далі 2, а там далі лише 1. Пройде секунд 30-40 і мало би це відбутися. Так, бачите, вже спожилися всі меседжі, які там були, це з нульового партишена, і асайнмент вже тут є, кому видно. Тобто це не моментальний процес, але це не настільки критично. Воно відбувається досить швидко. Можливо, це можна якось підтвікати, щоб змінити це в кращу сторону. Тепер давайте розглянемо, якщо ми стартанемо більше консюмерів, ніж у нас є партишені. Ми створили ще два консюмери. Якось спробуємо їх тут помістити. Що відбудеться тоді? Зараз прийшов ребаланс, на цей виділили другий партишен, на цей виділили нульовий, на новий, тобто нові відібрали в старих їхні асайменти. І партишен один лишився на якихось тих двох, напевне, просто воно чимось підлючує. Таке так буває. Тобто, якщо забагато консюмерів в більше, ніж партишені, і не може бути виданий асайнмент кожному консюмеру, ті інші консюмери насправді стоять в чергу. Тобто вони як в очікуванні. Якщо якийсь з тих консюмерів відвалиться, то буде перерозподіл на існуючі. 0, 2, не бачу до 1. Розподіл відбувся якось на моментальні. І здається, по пам'яті ті два нові забрали, нові партишені. Якимось таким чином відбувається цей ребаланс. Це досить цікава штука, але і це насправді місцями мінус Kafka, тому що уявімо ситуацію, що у вас є нелінійний старт, лінійний старт ваших інстансів. Та? У вас є 10 сервісів, і у вас стартує один, другий, і вони якось не в паралелі, а якось лінійно стартують. Таке теж може бути. І виходить, що на старт кожного цього контейнера відбувається цей ребаланс. І це може бути трохи побілі в одному місці, а принаймні при старті, наприклад, коли вам треба щось задеплоїти, ви деплоїте нову версію софта. Це може бути трішки проблемою. Не скажу, що великою, але проблемою.
Якось так. Чомусь далі перший partition не консюмиться. Ага, я тут просто зафрізав інпут. Сорі, він тут був насправді. Тут все окей було. Ну, якось так. Це я показав приклади. Що ми можемо ще спробувати? Наприклад, ми можемо змінити консюмер групу у нас на налаштуваннях і перезапустити ті всі наші консюмери. Або, я думаю, одного консюмера досить, паблішера буде. Що буде, якщо ми змінимо консюмер групу в сеттінгах? По дефолту сеттінг, звідки починати споживання, ну, консюмер, напишемо тут два, стоїть останнім, якщо я не помиляюся. Ми тут нічого не сетали в консюмер конфіг, так. По дефолту має, воно просто має подивитися, ага, такий меседж останній, окей, я його не беру. Але всі наступні, які будуть приходити, від того я вже починаю споживати. От воно так би мало виглядати. У нас і паблішер тепер буде паблішити в цей два. Ну, щоб ти кейс розглянути, це не зовсім правильно. Треба консюмер вбити і писати щось паблішером. А, ми паблішимо далі в старий топік. Ніколи такого не було. Ніби зберіг. А, консюмер група. Топік, все правильно. Так, все правильно. В топік той самий консюмер група. Сорі, я вже сам заплутався в своїх простому коді. Так, ми паблішимо якісь меседжі. І в тому топіку в нас є меседжі, ми вже стартували консюмер, він нічого не спожив. Так, це непоганий приклад, щоб це показати, бо ми поміняли консюмер групу. Але тепер меседжі тут будуть появлятися останні. Ну, повинні, він щось завис. Повірте мені на слово. Воно має працювати. Та чому ти не працюєш? Ну, дивна ситуація, одним словом. Як би показати? Тепер хочу показати ситуацію, думаю, що це буде має працювати. Коли ми беремо нову консюмер групу, вона потрібна лише для консюмерів, і в консюмер конфізі ми можемо теоретично вказати, що ви пам'ятаєте. Пам'ятаю, забув або не знав. Має бути параметр, який каже, як споживати дані з цього топіка. Чи брати з самого початку по дефолту? After reset event earliest там є. After reset of. Так, дякую. Бачу, я вже забув. Здається, що споживати з самого початку на треба взяти earliest, та і тоді має все, що було в тому топіку, для тої консюмер групи, консюмер взяти. Ну, в принципі, так. Так і вийшло. Консюмер запрацював. Хух, спокійно. Тобто всі меседжі, які були у всіх партишенах в цьому топіку, були для цієї консюмер групи ще не спожиті, тепер вони спожиті. Трошки покажу, в мене є тула, вона не дуже крута. Це Kafka Tool Offset Explorer, вона раніше Kafka Tool називалась. І тут ми можемо так само приєднатися до Kafka, давайте зробимо реконект, і тут дивитися якісь системні дані. Тобто, як виглядає конфігурація кластеру, ну, тут є лише один брокер, той, який ми підняли, і які топіки тут є. Топік є лише один, той, який ми створили, .NET Community Topic. Можна подивитися дані, можна подивитися його конфігурацію і скільки є партишенів. Можна дивитися, деякі партишені зберігаються. Якщо б були ну, декілька кластерів, можливо, вони б зберігалися, показували партишени на всіх кластерах, у нас є один, показує один. Ну і можемо подивитися дані зі всіх партишенів. Це є просто набір байтів. Тут дані з першого, нульового, другого партишена. І як виглядає воно в кавці, по суті. Зберігається офсет, ключ, значення і таймстемп. І ще хідери, але чомусь вони тут не показуються в табличці. Це все можна подивитись тут. Як я говорив, ну, це все бінарно, воно серіалізується в бінарному вигляді, тому ця програмка не вміє з тим працювати, працює лише з текстовими даними. В хідери можна додавати свої якісь
потрібні вам значення, не знаю, там якого, наприклад, якщо ви пишете сі-серіалізатор, якого типу знаходиться меседж, щоб знати, як просто одразу десеріалізовувати, або що вам потрібно. І, власне, тут зберігається consumer offset. Є системний топік, я не знаю, чим, ну, до нього доступ є, ми читаємо з нього. І де зберігається для кожної consumer групи якісь offset для кожного partition по топіку. Тобто тут це все зберігається в якомусь бінарному вигляді, він нам не зрозумілий, але якось так воно працює. От саме тут було питання, де це зберігається. Воно зберігається в Kafka в окремому топіку системному. Навіть не знаю, що ще можу розказати. Можемо ще щось... Можливо, є якісь питання, давайте. Питання від чайника по Kafka. Можете розказати про коміт офсету? Прошу? Сер, я не почув. Я почув коміт. Розказати про коміт? Окей, напевно... Можете щось розказати? Так, так. Окей, але знову не почув. Я так розумію коміт офсету. Окей. Коміт офсету може бути декількома. Це може бути, здається, автоматично відбуватися, якщо меседж консюмнувся, а можна це, ти можеш робити це сам, тобто це робити вручну. Чесно, механізми, як це робити, я вже не пам'ятаю, але такі контролі точно є. Наприклад, якщо ми не можемо процесувати той меседж, він падає, відповідно, коміт офсету тоді не буде комітитись. Це якось так, я намагався відповісти на питання, чи щось інше хотіли почути. Ну, трошки інше, але добре. Ну, тоді кажіть, може я спробую відповісти, та це не проблема. А можеш розказати, будь ласка, за use case, в яких ви використовували саме Kafka в вашому випадку? Ну, ми створювали нові сервіси, які відповідали за певну сутність. Наприклад, ну, не за компанію, не відповідали за інші, але нехай візьмемо компанію. Як для прикладу. Тобто, що коли компанія створюється, тоді ми паблішимо івент. Як на мене, це, можливо, було не зовсім раціональне бажання. Це було бажання архітекта використати Kafka, бо її всі використовували, це був, напевно, 18 рік. Ми створювали івенти про те, що відбувається така подія. І далі у нас був інший сервіс, який вичитував ці івенти і записував це в якийсь сторідж для внутрішньої табличку. Тобто, коли нам приходили реквести від інших сервісів, розкажи нам щось про ту компанію, то ми брали дані не з Kafka безпосередньо, а брали в той момент з таблички. Напевно, не зовсім правильне використання Kafka в такому виді, але от таким чином воно виглядало. Зручність того, що коли є, власне, я вже повторююсь, є топік, і що стосується компанії, компанія створюється, завжди, можливо, є якісь наступні дії, які інші сервіси мають зробити. І наш сервіс не повинен був робити HTTP-реквести на кожен з тих сервісів. Компанія створена, піди і зроби щось там, створи адміністратора і надійшли йому запрошення на цей емейл, який був вказаний як основний емейл адміністратора. Не знаю, створи якісь основні департаменти в тій компанії, які там щось будуть робити, власне, у нас сервіс це робив. Тобто ми і слухали івенти, і робили. Взагалі, Kafka має ще таку штуку, як Kafka Connect. Ми використовували таку тулу, як Divizium. Я, можливо, ні, я нічого про це не говорив. Якщо у вас є великий моноліт, в якому є дуже там багато різних табличок і так далі, ви ж не можете в один момент просто взяти і все переробити. От процес яким чином відбувався? Що спочатку писалися нові сервіси, які були event-based, так? А щоб ми не можемо мігрувати все моментально, тому, наприклад, були якісь сутності, які були в табличці, в базі даних, щоб це теж перевести на event-based архітектуру, щоб нові сервіси споживали вже з тих топіків дані. І Kafka Connect, і Divizium – це коли слухається транзакшн лог бази, я точно знаю, що підтримується SQL Server і MySQL, я думаю, що багато баз підтримується Divizium. Слухається транзакшн лог,
І на основі кожної якоїсь дії create, update, delete. Ну, delete з delete в Kafka не має сенсу, але нехай create, update, delete. Division бере і створює новий івент в Kafka. Тобто ми знаємо, що така entity була змінена, ми знаємо, яка вона була до, і знаємо, яка була після. Це, напевно, кости, це не зовсім правильно, але це з мінімальними зусиллями дозволяє змінити вектор, ну, тобто переробити існуючий, ну, не переробити, зробити доповнення до існуючого моноліта, оскільки ми його ще будемо використовувати довго, щоб нові сервіси вже, ну, слухали івенти, а не треба було конфігурувати якісь коли в моноліті, що коли щось відбулося, що треба їх комітити, так би мовити. Тобто це один можливий воркараунд, як на мене це прикольно. Дебізіон, насправді, штука ніби надійна, але бували деколи проблеми. Тоді знаю. Може, це було криво конфігурація. Тобто деколи стакалось сам Дебізіон, їх треба було рестартувати. На моєму досвіді. Якось так. Може ще? Да, є ще одне питання. Як трекали чи відстежували, якщо консюмер падав? Окей. Я не пам'ятаю, які метрики ми використовували, яку тулу для метрик. Я вже забув, чесно. Але це була метрик, як тула, яка колектала метрики, були alert-роли, що якщо в якомусь топіку, в якомусь партишені, в якійсь консюмер-групі, хоча б є там лаг більше, ніж, не знаю, там, ну, на конфігурне значення 10 протягом однієї хвилини, це означає, що відбувся стак топіка, особливо, коли це число постійно росте, ти розумієш, на якомусь івенті застрягли воно. Що ми тоді робили? Ну, варіант був, у нас була самописна консольна тула, яку написали інженери. Ми мали доступ до різних енвайрментів. І ми просто заходили, ми від'єднували всіх консюмерів, тобто, уявляєте, який даунтайм був. Ми мусили ресетати офсет вручну, робити, змінювати офсет, пропускати цей меседж, який був фейлер. Ми дивилися, що з тим меседжем не так, ми вивчали, і наші консюмери відповідно фіксували, щоб, або продюсери, щоб більше вони не робили таких фолт меседжів. От якось так. Потім була написана якась тула, яка використовувала Redis. Якщо відбувався фейлер, наш сервіс дивився, коннектився до Redis, дивився. Ну, це може бути будь-який ніби сервіс, та, але чомусь це був у нас Redis. Для простоти, що для такої консюмер групи, для такого топіка, для такого партишена, чи можна пропустити цей меседж? Тобто, щоб не упускати всі консюмери, а робити це таким чином. Ну, воно працювало трошки швидше, але це теж, як на мене, костиль був. Якось так. Дякую. А є щось типу dead letter queue, як от ваш service bus є? Тобто ті меседжі, івенти, які не можна запроцесити, просто в окремий якийсь там топік чи щось таке закинуть, щоб потім окремо протрекати? Ну, такого функціоналу, наскільки я знаю, в Kafka немає, може я не правий, тобто виправте мене. Тобто це хіба самому реалізовувати, робити топік, dead letter, та і куди паблішити ті меседжі. Це хіба самим реалізовувати. Готового такого немає. Ну, наскільки я знаю, можливо, я не правий, мене хтось виправить. То має з тим досвід. Вроді я знаю, наскільки то в Kafka можна робити ретрай, точніше, ресент того меседжа, який не відправився. Так, ресент можна робити. Це, в принципі, відбувається. Якщо, от, власне, такий кейс може бути, коли випадає якась якийсь брокер з ноди, що вже запутався, якийсь брокер випадає, то тоді може відбутися, що продюсер отримає відмову і він буде ретрайти, так. Тобто продюсер ретрайти, це є. Не знаю, які стандартні там умови, але точно ретрайти, у нас таке відбувалося. Та, давайте питання, що може, якщо ні, то буду говорити ще свої якісь думки, враження. І... Але стосовно останнього запитання, я не зрозумів. От там було, якщо консюмер не запроцесив той меседж, що з ним відбувається, а ти відповів, що продюсер, якщо не зміг запаблішити, тобто нода впала, то він ще раз запаблішить, але то трошки різні кейси. Так, я за два, бо просто ще було за інше. Дивись, якщо консюмер не зміг консюмнути цей меседж,
офсет не комітується, щоб він меседж був продюснутий, то цей самий консюмер, ну або інший в майбутньому, буде пробувати консюмнути цей меседж, і вони, якщо не зможуть його консюмнути, він просто застакається, він вічно буде в тому місці. І це вже якісь твої, ну, це твій консюмер має вміти працювати з тими сценаріями. Тобто ручна вже робота, як ти там захендлиш. Ага. Так, це відповідальність, ну, консюмера. А другий кейс, то що ти сказав, що продюсер ще раз зайшли меседж, то вже автоматично буде відбуватися, там якось конфігурується, мабуть, да? Так, якщо брокери падають. Так, це автоматично. Ага. От, які переваги Кафки? Як я говорив, вона швидка, я не працював з такими великими об'ємами даних, я думаю, що тут більше буде впиратися в publish і consume, ніж в саму Кафку. Є тести, де там досягають, ну, десятки гігабайт, здається, 10 гігабайт в секунду пропускна здатність була. Класно, що можна використовувати Kafka Connect для того, щоб інтегровувати існуючі сховища даних в event sourcing та в Kafka. В Kafka дуже велика ком'юніті, вона існує дуже багато років, дуже багато компаній використовують. Можна зайти на сайт Kafka і там почитати, як різні дуже популярні компанії використовують Kafka, там Uber, New York Times і інші, я вже так не пам'ятаю. Ну, в Uber, наскільки я пам'ятаю, це використовується для передачі чи координат, тобто логу координат драйвера і водія. Тобто для якихось некритичних даних, але які йдуть великим потоком. Ну, так, тупа пам'яті, так? Які мінуси, що повідомлення не можуть бути ремувнуті вручну. Тобто вам треба якесь повідомлення виділити. Наш замовник тоді, практиком працював, стикнувся з проблемою GDPR, що треба було видаляти дані і на вже старих клієнтів, які більше не клієнти. І в Kafka це зробити не так-то просто. Є така штука, як Topic Compaction, вона працює нативно в Kafka, що з одним ключем можна компактити меседжі. Я не розбирався, не користувався ним. Ми писали свій, якби, міграційний скрипт. Як це робилось? Це для мене тоді був жах. Вночі був даунтайм, не знаю, якийсь період часу, оскільки меседжів досить багато було, всі сервіси і функціонери опускались, створювався новий топік. Цей скрипт проходив по всіх меседжах, і ті меседжі, які не не потрібно, тобто потрібно було видалити, ми їх просто не створювали в новому топіку. Далі старий топік видалявся, а новий перейменовувався в назву старого. І потім, ну, як на мене, це взагалі неправильно. Я не знаю, як зробити правильно. Тут би було, я пішов з того проекту, може, прийшли до кращого рішення. Але, як на мене, це був дуже серйозний костиль, це був великий даунтайм, писати ті скрипти, це було незручно. Десь я читав, ну, власне, про Topic Compaction в офіційних гайдах Confluent, ну, на Confluent найбільше документація, то там писують про Topic Compaction. Як воно працює, якщо ключ однаковий? Ну, мені це не до кінця зрозуміло, тому не буду про це говорити. Це не так легко взагалі конфігурувати в Kafka. Коли ми перший раз пробували підняти Kafka, навіть за того Docker Image, у нас були проблеми. Через якісь конфігурації. Зараз воно трошки простіше, можливо, через те, що у нас ще був свій власний Docker image на початках, який ми самі зробили, і ми його криво зробили. Тобто навіть для девелоперів це було завдання на 1-2 дні розібратися з тим. Далі, на продакшені це теж непросто, але мені здається, що, напевне, ніхто на продакшені самі це не конфігурить. Є Confluent, який має Confluent Cloud і дає, ну, крутий сервіс, наш замовник саме ним користувався. Тому з тим ніби все окей. Ну, це більше девопсна тема, а не девелоперська. Також, як на мене, ми стикалися з штуками, що не всі фічі приходять одразу в .NET-бібліотеку, далеко не всі. Є баги, які теж можуть довго не фікситися. Навіть сам приклад того, що до прикладу, от з тими типами, та в бібліотеці Confluent досі немає, що ми можемо писати декілька різних типів нативно. Тобто це треба писати свій велосипед або використовувати якусь іншу бібліотеку, я вам скажу, десь Kafka Flow називається. Ось. І, ну, є там на GitHub було багато іщу, які там не розглядалися 3-4 місяці. Це було досить дивно мені. В принципі,
у вас є великий топік на мільйони рекордів, та, припустимо, і вам треба щось там знайти. Бувало таке, що Kafka можна використовувати для історії, хто якусь зміну зробив. Не все зберігаємо в базі чи в якомусь іншому сториджі. І для того в нас була одна самописна тула, яка проходила по всьому цьому і шукала те, що ти хотів. І пізніше було куплено Lenses. Я, мені здається, я дав лінк. Так. Це тула, яка дозволяє навігувати по Kafka топікам в SQL way. Тобто, що ви пишете якийсь SQL, ну як схожий на SQL запит, там він, звичайно, кастомний, і ви шукаєте щось по кожному меседжу. І воно вам вибиває з класу меседжів. Є насправді проблема з тим, тому що треба пройти цьому Lenses, пройти абсолютно весь топік. Ну, воно, можливо, десь щось там кешує, але він не дуже швидко працює. Тобто, якщо вам треба терміново знайти якісь дані, ви це не зможете зробити, бо Kafka не для того. Можна, напевно, якось зберігати офсети деякогось там щодо компанії, і ви тоді можете моментально по офсетах навігувати. Kafka це дозволяє. Але якщо так пройти і щось знайти, то це не так просто. Ну, я дав лінки на kafka.net від Confluent. Kafka Flow — це, власне, бібліотека, яка Так, Kafka Flow поверх Confluent.net бібліотеки дозволяє, має класних плюшок, але в основному це дозволяє використовувати різні типи меседжів в одному топіку нативно. Якось так. Kafka Tool — це те, що я використовував, ну, вона тепер називається Offset Explorer. Це щоб дивитися, в якому офсеті що де перебуває. В принципі, ну і про те питання, що було, як ми дізнавалися, що застакався, це був наш кастомний, ну, ми передавали метрики, я це вже говорив за це, що ми метрики передавали, який лаг у нас є, тобто скільки меседжів ще не процесно, то порівняно з тим, скільки вже їх додається, і, власне, то так ми дізнавалися алертами в слайці на пошту через PagerDuty, що щось пішло не так, було неконфігурований алерт. Може, ще якісь питання, які я або не зміг відповісти, або не питали, або виникли пізніше.